коли ви встигнете провести комісію земельну? Та проведемо, що встигнемо. До кожної дитини має бути свій індивідуальний підхід. Я вже, можна сказати, приручила 3 кота. Мої вітання, середа робочого тижня, в ефірі Кременчуцькі новини. Вже за кілька секунд ви дізнаєтесь про головні події, що стались у місті цього дня, адже наші кореспонденти пильно слідкували за усіма новинами і вже готові розповісти усі деталі, тож ми починаємо. Розпочинаємо наш випуск повідомленням про пожежу. Сьогодні в центрі міста по вулиці Першотравневій, поблизу Кременчуцького національного університету імені Остроградського, близько 16-ї години загорілися будівлі колишньої оптової бази. Приміщення вже багато років не експлуатується. Припускають, що наразі воно стає прихистком для безхатьків. На ліквідацію пожежі направили 3 спецавтомобілі. Вогнеборцям довелося працювати в умовах сильного задимлення. Як це було далі – без коментарів. Старт опалювального сезону 2021-2022 років вже не за горами. Міський голова Віталій Малецький ставить завдання теплогенеруючим підприємствам щодо вчасної подачі теплоносія та безперебійного теплозабезпечення домівок кременчужан. За підготовчим процесом спостерігала наша знімальна група. Підготовчі роботи до опалювального сезону у Кременчуці на фінішній прямій. Майже всі житлово-комунальні підприємства технічно готові до старту тепла в оселі Кременчужан. 96% багатоповерхових будинків міста готові прийняти теплоносій. У багатьох мікрорайонах тривають роботи з заповнення теплових мереж. На останньому засіданні штабу з підготовки господарства міста до роботи в осінньо-зимовий період 2021-2022 років міський голова Віталій Малецький поставив завдання всім підприємствам якнайшвидше вирішити всі проблемні питання по запуску тепла. Не гаючи часу, доручення виконують працівники КП «Теплоенерго». Вони продовжують оновлювати мережу трубопроводів міста. При гідровипробуванні на трубопроводі від ТК-5 до 5-го корпусу політехнічного університету був виявлений пропуск. На цій ділянці виконані роботи по заміні трубопроводу ДУ-80 в повному обсязі, близько 88 метрів. Ділянка складна, тому що проходили під автодорогою, щоб не пошкоджити асфальтне покриття, і проходили під парапетом. Роботи виконані в повному обсязі. Зараз ведеться закінчення цих робіт. Такі ж роботи проводяться і по вулиці Софіївській. При проведенні гідравлічних випробувань центральної частини міста були виявлені прориви центрального опалення біля жилого будинку 2/50. Зараз проводиться повна заміна трубопроводу з теплоізоляції довжиною 70 метрів, діаметром 57. Цього року комунальним підприємством «Теплоенерго» проведено заміну 2454 погонних метрів теплових мереж, а також переоснащені котельні, що дасть можливість зменшити використання газу. Міський голова Віталій Малецький наголошує, що влада зробить все можливе, щоб Кременчук був з теплом. Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Що приховують у Кременчуцькій районній раді? Сьогодні мало б відбутись засідання земельної комісії, втім без попередження депутатів засідання скасували. Депутати підозрюють, що такі дії голови райради пов'язані з питаннями земель, що межують з гірничо-збагачувальними комбінатами. Більш детально дізнаєтесь вже за мить. Протягнути питання, які допоможуть збільшити територію гірничо-збагачувальних комбінатів. Така відповідь приходить на думку після того, як у Кременчуцькій райраді вкотре скасували засідання земельної комісії. Прибувши сьогодні на засідання, я дізналася, що ще вчора відмінили це засідання. При цьому не повідомили мене як члена комісії жодним засобом зв'язку. Я не здивуюся, що знову земельні питання розглянуть без засідання земельної комісії, протягнуть їх в своїх інтересах на сесії, не в інтересах громадян все це робиться. Серед питань, що мали розглянути на комісії – визначення меж сіл Махнівка і Мотрине. Ці населені пункти знаходяться поруч із комбінатами.
Ми знаємо, що розширення ГЗК сприяє нездоров'ю екологічній ситуації в нашому районі. Нещодавно, в кінці вересня, з'явилися в матеріалах до наступної сесії проєкти питань щодо земель Горішньоплавнівської міської ради. Це села, які межують з Полтавським ГЗК. Тож, можливо, заради цих питань і скликається сесія. ГЗК, що належать олігарху Живаго, можуть поглинути села задля розбудови своєї імперії. Земельні питання мають обов'язково розглядати на комісії перед винесенням на сесію, яка, до речі, запланована вже на 13 жовтня. Тож чому засідання раптово відмінили? З таким питанням ми звернулись до керівництва райради. Ви будете проводити засідання сесії, якщо не проводили засідання земельної комісії? Як будете розглядати земельні питання на сесії? Ще розглянемо. Розглянули вже на регламентній комісії. А на земельній комісії? Розглянемо, як буде квота. Як буде квота. Так сьогодні мав би бути квота. Відмінили сьогодні комісію. А чому відмінили, скажу? До голови комісії спитайте. Так, а коли буде наступне засідання комісії? Ми вас повідомимо. Ну, не вас, депутатів повідомили. 13 жовтня вже да, сесія. Я знаю. Це через тиждень. Коли ви встигнете провести комісію земельну? Та проведемо, так, якщо встигнемо. На сесійному засіданні у липні, яке вважається незаконним, вже тишком-нишком віддали села Роботівку, Єристівку, Пришип та інші під розбудову ГЗК. І також це зробили без попереднього розгляду на комісіях. Наскільки я пам'ятаю, пан Колотієвський навіть обіцяв, що земельні питання не будуть розглядатися, щоб не було ніяких інсинуацій з живагівськими ГОКами, що він не вносить їх до порядку денного. При цьому він їх вніс уже у ході розгляду порядку денного, як додаткові, внесли, розглянули без земельної комісії. Більш того, було акцентовано, що земельна комісія зробила свої висновки по даним питанням. Які висновки дуже цікаві, якщо земельна комісія не розглянула ці питання? Визначення меж села дає дозвіл на використання земель на розсуд громади, але в даному випадку не враховують інтересів мешканців сіл. Гірничо-збагачувальні комбінати вже підійшли впритул до домівок селян. І там, де колись були затишні родинні гніздечка, наразі панують небезпечні хвостосховища комбінатів. Ірина Серьогова, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. У Кременчуці стартував проєкт набуття професійних навичок «Skillsbox». Учасники проєкту братимуть участь у лекціях, тренінгах, семінарах, а наприкінці розроблятимуть власний невеликий бізнес-план. Більш детальніше про проєкт дивіться у наступному сюжеті. 5 жовтня молодіжний парламент Кременчука запустив новий проєкт набуття професійних навичок «Skillsbox». Цей проєкт – гарна можливість для молоді попрацювати над м'якими професійними навичками та процесом створення власної справи. Ми з молоддю збирались на початку літа, говорили про те, що ми могли подати, які б цікаві проекти реалізувати, і виявили для себе, що найбільш актуальним зараз є саме аспект навчання і професійної підготовки молоді. Організаторами проекту традиційно є молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, громадська організація Фонд підтримки студентської молоді, управління молоді та спорту, департамент освіти за підтримки Кременчуцької міської влади. У проєкті бере участь молодь віком від 14 до 25 років. Загалом було подано 79 анкет, з яких обрали 30. Даний проєкт є переможцем конкурсу для неприбуткових громадських організацій. Це один із переможців цього року. Дуже цікавий проєкт для молоді, на який може молодь отримати нові потрібні для неї навички і використати їх в майбутньому в своєму житті. Управління молоді та спорту завжди підтримує ініціативи молодих активних людей, тому звертайтесь до нас, ми завжди допоможемо вам з реалізацією вашого проєкту. На початку заняття учасників проєкту привітала голова комітету молодіжних організацій Світлана Пощіта. Хочу привітати зі стартом проєкту. Маю надію, що у всіх вийде прийняти участь у всіх етапах наших заходів, яких ми підготували. Теж буду у вас на одному з заходів, ми зможемо ближче познайомитися. Дмитро – студент Кременчуцького льотного коледжу. Хлопець планує і надалі брати участь у проєктах молодіжного парламенту Кременчука. Я займаю посаду голови курсантського студентського самоврядування в нашому коледжі, у Кременчуцькому льотному. І мені особисто цікаво розвивати свої соціальні навички, оскільки ми, я сподіваюся, на цьому курсі будемо розглядати ораторські навички, розвивати. Мені це потрібно, я себе бачу активною людиною, яка
займається соціальними якимись справами і в межах коледжу, і в межах міста. Тому я вважаю це потрібним на сьогоднішній день, без цього ніяк. Єлизавета вважає, що цей проєкт допоможе їй стати більш комунікативною та вдосконалити навички лідерства. Мені подобається молодіжний парламент Кременчука. Я вже була на багатьох інших заняттях та тренінгах і хочу продовжувати розвиватися у цій темі, тому що скілбокс дає купу важливих навичок і це покращує мій інтелект. Проєкт триватиме впродовж 4 тижнів. Учасники братимуть участь у тренінгах, семінарах, воркшопах, лекціях і у фіналі проєкту підготують власні невеликі бізнес-проєкти. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кременчуцький педагог Валентин Мельник отримав почесне звання «Народний вчитель України». Відзнаку викладачу інформатики вручав столиці президент України Володимир Зеленський. Про методику навчання та професійну діяльність загалом нагородженого освітянина дізнаєтесь із наступного сюжету. Зараз задача з'явиться на дошці. Поки що думаєте над нею. Відмінник освіти України, заслужений вчитель України, учитель року 2006 в номінації «Інформатика». І це ще не увесь список державних нагород, що має кременчуцький педагог Валентин Мельник. А днями викладач інформатики ліцею «Політ» при педагогічному коледжі імені Антона Макаренка отримав найпрестижніше почесне звання «Народний вчитель України». Державну відзнаку урочисто вручав президент України Володимир Зеленський. Саме наші учні є основою команди України на міжнародних змаганнях. Вони за цей період здобули 25 медалей, із них 5 золотих, 13 срібних і 7 бронзових. І відповідно це дало можливість отримати цю нагороду. Разом із своїм вчителем нагороду від президента України отримав і Олег Навер. Хлопець у цьому році здобув золоту медаль на міжнародній олімпіаді з інформатики. Обійшов 360 конкурентів із різних країн світу. Щоб потрапити на цю олімпіаду, потрібно було пройти досить важкий шлях. Це спочатку, це і міська олімпіада, і обласна, і всеукраїнська. Потім відбори на міжнародну олімпіаду, де брали участь 20 найкращих. Я на відборах був перший, потрапив в команду, потім сама міжнародна олімпіада, яка проходила. І от там були такі задачі, які не зовсім оце по моїй темі, але я якось впорався. У Валентина Івановича проходить звичайний урок інформатики, але звичайний тільки на перший погляд. Саме унікальна авторська методика навчання Валентина Мельника принесла йому нагороди, а учням – чисельні перемоги на всеукраїнських та міжнародних олімпіадах. До кожної дитини має бути свій індивідуальний підхід і пояснювати їй на тому рівні, на якому вона може це зрозуміти. У кожної дитини є своя програма, тому що одна дитина розвивається швидше, інша трошки повільніше. Є діти, які роблять ті, що по програмі, є хто сильніший, хто робить своє завдання. Приблизно таких 3-4 мікрогрупи, які виконують свої різні завдання. Це дає можливість мати їм такі результати і конкурувати на такому рівні. Нестандартний підхід Валентина Мельника до подачі знань учнів надихає навчатися і отримувати додаткові знання. Валентин Іванович використовує, в принципі, задачі, які досить такі повчальні, які мотивують, а також він досить сильно заставляє працювати. І загалом створюється така атмосфера, іде змагання постійне, ти хочеш стати краще, ніж інші. Народний вчитель України продовжує свою професійну діяльність. Побажаємо педагогу та його учням подальших успіхів та перемог. Марина Корнійчук, Олег Заєць, Кременчуцькі новини. Іграшки, їжа та величезна любов до братів своїх менших. Учні 17-го ліцею передали КП «Спецсервіс Кременчук» харчі та потрібні речі для чотирилапих друзів. Як школярі зустрічали гостей та як допомога тваринам виховує у юних кременчужанах людяність, дізнаєтесь у сюжеті. Мені дуже подобається собачки, пухнасті, та їх годувати та розчісувати. І гратися з ними. Людяність виховується з дитинства, адже саме тоді малеча пізнає перші прояви добра та любові. Тварини заслуговують на гарне ставлення та турботу. Це діти мають знати з маличку. Аби показати свою любов до чотирилапих друзів, до Дня захисту тварин, який щорічно відзначається 4 жовтня, учні ліцею номер 17 підготували для підопічних КП «Спецсервіс Кременчук» великий подарунок. Взаємодійство таке школьників і нашого підприємства вже стало традицією. Дуже часто приходять нам діти і часто приходимо до дітей ми. Це такий момент моральний, момент духовний, тому що це ж діти.
Вот. И они, каждый ребенок просто кожей впитывает вот эту доброту, вот это доверие. Бездомное животное – это не страх и не ужас, дети должны это понять. Это существо, которое нуждается в помощи. Альтруїзм та щирість – одні з найважливіших рис, якими має бути наділена гарна людина. Допомога тваринам виховує в дітях лише найкращі якості. Діти – це будущее наше. То, що ми вложимо, ніхто і виростить. І я смотрю, зараз діти приходять, многие плачуть. Стоять возле бар'єра і іскренні плачуть. І от сьогодні дітки говорили, кілька діток, у одного в сім'ї дві собачки живуть, а ми котенка взяли. А мы тоже собачку на улице подобрали. Это очень важно. Сейчас те дети, которые вырастают и через несколько лет будут взрослыми, они относятся к животным как к своим братьям по планете. З уваженням. Батьки школярів підтримують таку волонтерську ініціативу, яка виховує в дітях любов до братів наших менших. Мероприятие дуже полезне, дуже нужне, а найголовніше, воно показує нашим дітям, як потрібно відноситися к братьям нашим меншим, воспитує в дітях відповідальність, доброту, показує, що собака – це не ігрушка, це не сиюминутне увлечення, а жива душа, за яку ми несемо відповідальність і яка проведе з нами, дай Бог, 10-15 років своєї життя. Вона для нас страничка життя, а для неї ми ціла життя. Дітлахи були в захваті від пухнастих гостей, які сьогодні завітали до школи. Кожен з них намагався подарувати собаці своє тепло та прояви любові. Юні помічники люблять тварин і завжди радо їм допомагають. Я дуже люблю тварин. У мене і так вдома є кошка, ми хочемо ще завести собачку. Ну, вони просто такі красиві, такі миленькі. Я просто люблю дуже сильно животних. І я просто, коли от бачу якихось животних, то просто мені хочеться їх дуже сильно погладити. Я їх дуже сильно люблю. Навіть ті, яких їх обіжають, я дуже, ну, мені їх жалко. То, що... Мені дуже подобається допомагати собакам, котикам. І я хочу, щоб кожна бездомна тваринка обрела собі дім. Деякі діти не вперше допомагають тваринам і навіть самостійно рятують самотніх звірят. Я їх люблю підкармувати. Ну, біля свого під'їзду я вже, можна сказати, приручила три кота. Двох їх вигнали з дому, і ми їх почали підкармлювати. І ще одного ми знайшли, бо він був сам вуличний, він на вулиці родився, і ми його приручили. Волонтерська допомога – неоціненний вклад, внесений у створення щасливого майбутнього для чотирилапих. Та перш за все, саме молоде покоління кременчужан, навчене поважати та любити тварин, може вирішити проблему тварин-безхатченків раз і назавжди. Ми хочемо вирішити проблему. Ми хочемо, щоб бездомних животних не було взагалі. И вот именно тогда, когда этих животных будут уважать, любить, относиться к ним ответственно, именно тогда их и не будет, бездомных животных. Чем больше будут таких мероприятий, чем с большим уважением и любовью кременчужане будут относиться к животным, тем ближе будет наша цель, наша мечта, когда бездомных животных не будет вообще. Дарія Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. І про погоду. Завтра, за прогнозами синоптиків, ймовірно, дощитиме. Денна температура повітря становитиме плюс 12, нічна – плюс 6 градусів тепла. На сьогодні це все. Дякую за увагу. І зустрінемось завтра у цій же порі на телеканалі «Кременчук». На все добре.